Треба бажати, щоб у нас процвітало, щоб ці посінці місто, щоб наш виноград розцвів так, як Байройт, і щоб у нас був всіх фестиваль. У нас є Чорна Гора, у нас є дуже красиві, гарні, талановиті люди, щоб Господь Бог розпорядився так, щоб у нас у Виноградові теж був найбільший культурний центр. За межами Виноградівського району нам всім стає гордо, що це є наша Виноградівська.